знайшов для бабранят, а повідав час і дівоз. Ми біжим бігом, да, та ти у дом, розкажи нам знову щось. Однова є історію, вачу засяє здів. Для малих бабров і для всіх сябров, будь бабьор, а поведі. Це буде з вишгукавий гоночний автомобіль, який обгонить вітер. У мене буде... Що мені зробити, тата бабьор? Зроби яхту або дошку для серфінгу, це простіше. О, так, це вельми просто. А я хочу зробити колиску для одної з моїх лялек. Мене... Спокійно, ти усе придумаєш. Усе перекривилося. Не тримається. І в мене. Ви надто спішаєтеся і нагадуєте мені одного відомого зайця. Це історія про таровкого зайця Гери. Молодий заєць Гери був жудасно нетерплівий. Він вічно спішався, де так, що не зауважав, як переходить мост, не бачив, куди йде, де не чув воклічав сяброў. Гей! Гери! Гэта хлопец завсёды забеганы. Таропкі Гэры так спяшаўся, што не заўважыў, як неба зацягнулі цёмныя дажджавыя аблокі. Ай-ой, а дзе ж гэта я? О, выдатна, яшчэ дождж пайшоў. Я галодны, баляць мае ногі, я засопся. О! Кап-кап, кап-кап. А, что отбывается? Трасца. Что тут робить гэтый смешный мокрый мяч? Я голодный, и я хочу согреться. Кто ты? Як тебе зовуть? Ты увесь дрыжишь. Я не уклюда крот. Дождь выгнал меня с норы. Кропельки кап-кап, кап-кап. Кап-кап. Нас, кротов, так і сляпляє сонячне світло, що ми нічого не бачимо. Я ведаю, до чого подобне коріння, але як виглядає трава? Ну, трава гэта... Ну, як тебе сказати? Ти що? Ти ніколи не спинявся поглядись на траву? Ні, я просто проглинав. Чим більше, тим лепше. Розумію. Часом я чую себе у дрозда. А як він виглядає? Чорний дрозд? Пробач, не ведаю. Ти його ніколи не бачив? Ні, я мушу глядіть униз, коли бягу. А кара? Кара древов? До чого подобне? Я не ведаю. Ніколи не спиняюся, каб докрануться до яє. Я просто пробігав каля древов. І тебе ніколи не цікавило? Крот, у мене не було часу розглядати речі навокал. Тепер я не можу сказати тобі, як виглядає світ. Може тому усі завсёди казали мені не спішатися. Глянь, нечто блискуче, як каляди. Что? Что это такое? Почекай. О. О. Трава колышется, а листья плыве, як вода. Повітря, як океан, повний чауноу. Я ведаю, ведаю, крот. Трава – это мільйон кротов з вусами. Я розумію, що ти маєш на увазі, таропкі Гери. Что здарылася? Ён чорны як ноч, яго вочы бліскучыя гузікі, а дзюба ў яго як золата. Гей, крот! Чорны дрозд цямнейшы за зямлю, а ягоная дзюба як асляпляльнае жоўтае сонца. Цяпер я ведаю, пра што ты кажаш. Дзякуй! Шурпатая. Напевно, буде добрий масаж. О, який казатливий каштан. Аж ну хочеться скрутитися у комочок, де глянути на усіх жуков, смаужов і узяков, а потім моцно заснути. Ти розумієш, крот, карах, це як матчин животик. Каля її хочеться згорнутися клубочком, притулитися де спать. Це правди? Я все зрозумів, Гері. Вертайся сюди під час наступної навальниці, і я покажу тобі подземелье. Я збираюся йти додому поволі і легко. Хочу поглядеть, як виглядає небо у лужинах і зеленое море лесу. Я не буду спішатися. Ні, не буду.
спрашаться. Треба навчитися уважно глядіти на речі. Так, і на людей так само. Видатно, ви зрозуміли мораль цієї історії. Розважливо використовуйте свій час. Хоч часом це тяжко. Цей клей замуцний. А мой за слабий. Нічого не виходить. Ну, може, я захутко казав. Ага. Тата Бобер, чи можна бачити різні речі, не виходячи з дому? Можна, чому ж не? Достатково їх уявити. Я ведаю, це на кшталт сну. Ти можеш спати з відкритими очима. Це правда, повір. Тобі це знайомо, як мало кому. Так, я мару. Ну і що? Сни можуть допомогти нам у житті, особливо, коли ти довго пам'ятаєш то і що бачиш. Це правда. Наприклад, Торопкий Гаррі казав, що лістя нагадує лодку. Так. Я думаю, що сни і мари як вірші. Я радий, що ви зробили сувязь поміж марами і уявленням. У мене добра фантазія, тато Бобер. Я розсікаю хвалі на моїй новій яхті. Малайчина, Бенджі, ти можеш уявити усе, що ти захочеш. Ми так робимо, коли ти розказуєш нам свої історії. Ей, сябри, отгадайте, що я зараз зроблю? Чотири ковалки дерева, зліплені разом, хоч нагадує сучасні скульптури, які ми бачили у музеї. Ні, це паперовий змій, бачите? Вельми потішний. Це як у одної з історій тата і бобра. До самого кінця невідомо, як усе скінчиться. Калі ласка, тата Бобер, розкажи нам історію. Про сни і мари. Добре. Сьогоднішня оповідь називається «Лятун Ніколя». Шесть на три, кольки гэта? Ніколя не ведаў, колькі будзе шесть на три. Ён быў настолькі сонным, што вочы ў яго заплюшчваліся. Упаўшы нерухома на парту, Ніколя пакінуў клас. Пожарников худшей! Добро, уже бягу! Худшей, а где огонь? Я не бачу дыму. Там, капитан! Гляньте на малого Ніколя! Тут спотребится самолет и ракета, каб зловить этого хлопчика. Добро, хлопцы, скручиваем рукавы на базу. Хлопец, який літає, просто махаючи руками, дивно. Ущипні мене, я сплю. В очам не вірю. Я нирну раку і гляну, ті я вмію плавати. Оплю! Ой, як недобре у воді. Так, фантастика, я у захопленні. Здоров. Пробачте, я не збираюся підглядати, але я ніколи не бачу такого. Привітання усім у низі! Сьогодні нема ніяких правил, кожен може бути ким хоче. Добре, коли хлопчик може літати, а птушка плавати під водою, то чому мені не пойти у школу? Не бачу перешкоду. Я завжди хотів навчитися читати, як діти. Хочу бути адукованим. Я переконаний, він буде вельми добрим вишнім. Глянь, цмок! Я ж казав, це чари! Шесть на один будет шесть, шесть на два – 12, шесть на… Это чары. Рыба пошла в школу, птушка плавает у сажалцы, а ты летаешь в облаках. Я говорю с моим летучим змеем. Шесть на три будет 18. Уставай! Нельзя спать на занятках. Очнись, Ніколя! А, Дея, а что такое? Где мой змей? Куда он подевся? Ха-ха-ха!
Твой змей дома. Ти убачиш його після заняткав. Покуль же скажи, кольки буде 6 на 3? Это... я ведаю. 6 на 3 — 18, я памятаю. Тепер ви ведаєте, як льота у Ніколя. А 6 на 3 — 18. Так і єсть. 6 на 4 — 24. А 6 на 5 — 30. Ну, любая, я вельми уражаны. Мы вельми разумные. Все дякуючи тобі, тата Бобер. И твоим оповедам про летучеников. Ходим, прибираем стол, а потом будем собирать фиялки. Идем, идем. Идем. Носить шмат таких історіяв про запас. Під своїм вялізним парасоном знов збере йон нас. Ті на гори, ті під горой, ми навкол його сядім. Для малих бобров і для всіх сябров будь бобер, а побєдім.